Сьогодні ми станемо свідками, як 12 Сіатів, 3 Фольксвагени і 1 Порше роз'їдуться по різним куточкам нашої України із своїми новими власниками. LR – це простір ваших можливостей. Йдемо до переможців нашої автопрограми. Пишемо історію свого успіху, як і тисячі інших партнерів. Ми досягаємо своїх мрій. Ми власники свого життя та свого майбутнього. Ви не дізнаєтесь, на що спроможні, поки не спробуєте. Ви заслуговуєте на успіх. Ваше майбутнє – майбутнє з LR. LR – більше якості для вашого життя.